Свободу Наді! Свободу Наді! Життя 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 Наді! Слава Україні! Героям слава! Слава гідній доньці України Наді, товариші! Слава! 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 Шановні друзі, тяжкі часи для України. Сьогодні, можливо, тяжко закінчитися час для патріота, великого патріота, героя України, Надії Савченко. Ви знаєте, у нас сьогодні, напевне, при владі судять лже-патріоти. Це патріоти своїх грошей. Сьогодні я побачив і мені здається, скажу про таку думку. Ви знаєте, якщо ми знову будемо вибирати президента, напевне, треба вибрати Савченко. Це патріот. Це однозначно. Це сьогодні розумна жінка, сьогодні герой, той, що може зробити багато для України. І, напевне, вона буде стояти не за себе, не за тих, хто там з нею буде разом при владі, бо й такі там є. Вона буде стояти за народ. Вона зараз каже це і доказує своєю дією, але Надя, не потрібно цього робити. Ми чекаємо тебе живою. Ми хочемо за тебе проголосувати. Ми хочемо бачити тебе президентом. Надя, припини. Живою!